Любов та Наталя прийшли на акцію для того, щоб нагадати про свого сина і брата Віктора. Сім'я приїхала до Миколаєва з Херсона. Син у 18-му році пішов на строкову службу. Потім через рік підписав контракт і пішов за контрактом. Через 2 роки він поступив в Національну академію, Харківську національну академію вчитися. Провчився там 2 роки. Війна. Наталя розповідає, востаннє на зв'язок брат вийшов 17 травня 2022 року зі словами «Тримайтеся, скоро буду вдома». Вони спочатку були у Волновасі, вони були в зоні АТО, як розпочалася війна. Для нас всіх розпочалася війна 24 лютого, а для них війна розпочалася ще 22 лютого, коли на них вже йшли танки. І вони з Волновахи перейшли до Маріуполя, і там вже все було. І потім вони дійшли до Азовсталі, 86 днів пробули на Азовсталі, він був поранений. І досі вже майже 2 роки, як ми його чекаємо додому. Це наймолодший, наймолодший брат. Це таке життя, яке ми не можемо, кожен обмін, ми надіємося, що він буде вдома. Це мій погибший побратим. Ми взяли, щоб освітлити, взялись так, щоб освітлити свого найкращого друга, побратима та бійця 3-го штурмового. Кожен раз ходимо на акції, щоб повернули наших військовослужбовців з полону. Не зрозуміло, скільки побратимів в полоні, але ми чекаємо всіх. Останній зв'язок з чоловіком Дар'ї був на початку весни 2022 року, каже жінка. Сергій Линник почав служити до повномасштабного вторгнення. З 24 лютого 2022 року захищав Маріуполь. Останній зв'язок у нас був 25 березня 2022 року. Він сказав, що він дуже сильно мене кохає, і він повернеться додому. Була інформація, а ось жовтня місяця взагалі немає нічого. Я звертаюся будь-де, їздю, пишу всі заяви, ходжу на мітинги, але, на жаль, 501 батальйон морської піхоти не міняють. Організаторка акції нагадування Оксана каже, намагаються проводити такі акції кожні 2 тижні. Ці акції проводяться з грудня місяця 23-го року. З нами тут стоїть 36-та та 79-та бригада. Це родини військовополонених, які дуже чекають своїх рідних. За даними представників поліції «Діалогу», участь у акції взяли близько 120 людей. Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.